За добу майже 45 тисяч українців стали в чергу вакцинації від ковід. 19 серед зареєстрованих і черкащани. До списку вони потрапили через онлайн-сервіс. Про це розповів міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Стати в чергу охочі можуть трьома способами: через спеціальний портал, контакт-центр міністерства охорони здоров'я та портал Дія. Сама вакцинація відбуватиметься за каскадним принципом. Він передбачає збільшення кількості мобільних груп і стаціонарних пунктів щеплення з кожним наступним етапом. Додам, що зі старту кампанії вже вакцинували понад пів тисячі черкащан. Це медики, які працюють із ковідними хворими.